Протягом року у Стадницькій школі втілюють проект «Кліматичні краплі». У ньому за допомогою мобільного додатку можна накопичувати бали за екологічно дружні вчинки. Один з напрямів – сортування сміття. На нашому першому поверсі знаходяться такі контейнери для сортування сміття. Там є папір, скло, метал, поліетилен і кришечки з-під пляшок. Ми приглашаємо людей з нашого села, щоб вони так само дотримувались правил сортування сміття. Ми приходимо і забираємо, або якщо в них є така можливість, вони можуть принести нам у школу. У вкладці «Велопробіг» учасник може заробити бали за кілометри, які проїхав на велосипеді. Ми влаштували велопробіг по нашій сільській місцевості. Були задіяні приблизно 100 чоловік. Ми проїхали 10 кілометрів. Були задіяні тільки учні школи. Нараховуються краплі і за енергоощадність будівель та висаджування дерев. За такі екологічно дружні вчинки нам нараховують краплі. Далі ми є джерелом, тобто ми ті, хто накопичує ті краплі. Далі ми можемо обмінювати ці краплі із підприємцями, наприклад, купуючи щось. Таким чином ми заробили на апаратуру. Ми купили колонку і купили акустичний центр. Досягнення учні презентували на 24-й конференції ООН про зміну клімату, яка проходила у Катовіце. До Польщі разом із вінничанами поїхали школярі з Херсонської, Полтавської, Житомирської та Запорізької областей. Ми були просто вражені, скільки там було людей. Там було приблизно 200 країн. Дев'ятикласниця Ярослава Ванжула каже, зупинятися на досягнутому не планують. Наразі вчаться компостувати органічні відходи. Це компостер. Ми його виграли в всеукраїнському конкурсі «Компола» і встановили його тут, щоб привчити наших учнів нашої школи для того, щоб компостувати сміття. Олена Карбівська, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця.